І сосновий аромат відразу заповнює дім новорічним настроєм. Жива ялинка, її кожного року продовжують купувати чимало українців. Проте, як відрізнити легальні дерева від браконьєрських і скільки цьогоріч буде коштувати зелена красуня, дізнавалась наша Тетяна Остролуцька. Ось цю ялинку висадили 7 років тому. Лісники її доглядали, прополювали, захищали від браконьєрів. І все задля того, щоб на Новий рік вона з'явилась у вашому домі і подарувала святковий настрій. У Дорогинському лісництві до новорічних свят готуються заздалегідь. Тут протягом року вручну доглядають за ялинами та соснами, що згодом спилюють на продаж. По всій Україні подібні плантації займають близько 2000 гектарів. Вони постійно оновлюються, щороку на них висаджують від 5 до 10 тисяч зелених красунь. Кому хочеться отримати аромат, такий хвойний аромат, ну, звісно, вибір за свіжо зрізану ялинку. Єдине, що хочу сказати, що ми закликаємо всіх придбувати тільки легальні ялинки, які обладають чипами, які вирощені і зрізані в структурах Держлісагентства. Наявність такого чіпа і є доказом того, що ялинка легальна. А щоб дізнатись, де саме виростили дерево, достатньо ввести номер бирки на сайті Держлісагентства. Спеціалісти стверджують, ціна на соснові дерева цьогоріч не виросла. Придбати ялинку середнього зросту можна буде від 75 до 100 гривень. І якщо за новорічну красуню вам пропонують вкрай високу ціну, будьте обережні, перед вами може бути крадене дерево. Чим дешевше будуть легальні ялинки, тим менше буде спокуси піти нелегальним способом добути і привезти в Київ на ринок, продавши її вдвічі-втричі дорожче. Все більше популярності набувають ялинки, що продаються з корінням. Їх у майбутньому можна висадити прямо на подвір'ї або ж повернути дерево назад до лісництва. Наш співвітчизник настільки благородний, що він, використавши ялинку в себе на протязі там 20 днів, в середньому 3 тижнів, рідко хто довше її тримає, він привозить назад і віддає. Я думаю, що він може домовитися, що він же цю ялинку за якісь невеликі гроші зможе придбати і на наступний рік. Ну і найголовніше – не забувати про долю ялинок після свят. Аби не нашкодити природі, дерева варто здавати на екологічну утилізацію, а не поодиноко лишати біля смітників. В Києві подібних пунктів прийому є близько 15. Тетяна Остролуцька, Олег Стойчик. Новини «Правда тут».